зненацька, що ми на все погодимося, бо немає іншого вибору. Що ж ви погодилися? 14 Вибачте, год. Продати землю? Так, так а яка різниця, хто за зброєю вдерся на нашу землю? Чи хто з грошима вдерся і теж її забирав? Це не порядок. Це те ж саме. Тому я маю вас всіх закликати, друзі. Всі питання, що вас турбують. Давайте виходити. Давайте їх обговорювати. І давайте ставити це на від нашій владі. Про інше, ми вибор зробимо бістро цієї нової банді, якщо вона буде нічого не відрізнятися.